цього року буде особливістю це точки старту корінів, де коріні, які грають один проти одного, не будуть знати, звідки вони стартують, і самі коріні дізнаються тільки там за кілька хвилин перед відправленням, куди вони, з якого місця вони будуть стартувати. Правила гри традиційні. От в кожного учасника є нарукавна пов'язка, завдання її зірвати. От є стрільці, в яких пов'язка коштує 1 бал, є ройові, які керують групками людей, 12-15, це їхнє життя вже чуть дорожче, коштує 5 балів. Є начальник штабу і куриний, якого життя коштує відповідно 15-20 балів. В кожного з куринів є прапор, от, який коштує кількість балів всього куреня. Опівночі і до 4-ї ранку кожен курінь має можливість його заховати десь серед цього терену. І протягом всього дня курені намагаються знайти, щоб зробити цю кількість балів. Гра закінчується в 10-й ранку 5-го числа в неділю. Це якраз проходить 60 годин з моменту старту гри. Гра відбувається нагородженням куренів, який виграв, і нагородженням кращих учасників. Маєш карту? Тобі треба? Доме! Доме!